До приїзду президента у Тернополі готувалися ретельно. З двогодинним запізненням через несприятливу погоду Петро Порошенко зустрівся із громадськістю області. Президент говорив про загрози України, мобілізацію, боротьбу з корупцією. А ще представив нового голову Тернопільської облдержадміністрації Степана Барну. За словами президента, Степан Барна – справжній патріот, готовий працювати в його команді 24 години на добу і сприяти децентралізації. Незважаючи на те, що призначений він сьогодні, атмосфера така урочиста, мені дуже сподобалося, настрій тернополян, але вже з завтрашнього дня я буду дуже жорстко питати для того, щоб і область була попереду в впровадженні реформ, і область була попереду в прозорості влади, і щодо антикорупційної боротьби, і щодо мобілізаційної роботи. Тобто у Степана буде з першого ж дня величезне навантаження. Головний фронт тут в нас, на Тернопіллі, каже Степан Барна, а перші завдання – боротьба з корупцією та економічний розвиток області. Ми маємо усвідомлювати, що перспектива наша в економічному розвитку. Тому моя рука кожному, хто чесно працює для людей, хто створює робочі місця, хто платить часто податки. Цей кабінет обласної державної адміністрації буде відкритий для кожного, хто буде потребувати підтримки і буде позиція якого спрямована на реалізацію державницької політики. Особливу увагу президент приділив боротьбі з корупцією. Петро Порошенко задоволений першими кроками у цьому напрямку Генеральної прокуратури. Вже наступного тижня президенту запропонують керівника антикорупційного бюро, а затримання на засіданні уряду начальника Державної служби з надзвичайних ситуацій показує принциповість позиції щодо очищення влади від корупціонерів, каже Петро Порошенко. Ми перші, хто не боїться чистити свої ряди. По-друге, щодо державного апарату, я впевнений, що всі, хто мав необхідність, сьогодні були попереджені, що і всіх це може стосуватися, і свідчить про дуже високосерйозність наших намірів. Як в дитячій считалці, пам'ятаєте, хто не заховався, я не винуватий. То ховайтеся краще зараз. І припиніть займатися корупцією. Не менш важливим і для Тернопільщини, зокрема, є розвиток агропромислового комплексу. Сьогодні президент підписав закон про дерегуляцію підприємницької діяльності, який позбавить від бюрократичної тяганини. Петро Порошенко сьогодні підписав ще один закон про заборону трансляції російських фільмів, де пропагується культ насилля російських бойовиків. Перемога на боротьбі на інформаційному фронті, захист державності і суверенітету в пропагандистській війні, яка зараз ведеться проти України, теж не менш важливе завдання, ніж будь-яке інше. І той факт, що сьогодні оприлюднення цієї інформації визвало бурхливі оплески в залі, лише підтверджує, що народ цього довго чекав. Далі президент зустрівся з студентами і викладачами Тернопільського національного педагогічного університету. Зустрічали Петра Порошенка урочисто. Із студентами і викладачами президент говорив про освіту та реформи. Наостанок Петру Порошенку одна із студенток подарувала картину, яку назвала «Надією». Нехай завжди ця надія, яку ми покладаємо на всіх і на вас, і в нашому серці, нехай завжди рухає просто тільки вперед. І надія, що ми завжди у всьому будемо перемагати. Браво! От подивіться, скільки тут майстерності, професіоналізму, але скільки тут душі. От наскільки душа вкладена, я дуже ціную творчість. Ганна, дуже велике спасибі. Вона буде висіти в президентському кабінеті.